Вони не професійні актори, вони звичайні діти, які зі сцени розповідають про своє життя. Життя дітей-переселенців. У Вінниці підлітки з Луганська та Донецька презентували виставу «Майбутнє Європи». Цей проект від підлітків для підлітків. Насправді, наша сім'я дуже принципово вирішила, що ми не хочемо жити ні дня під окупацією. Тому тільки коли ми побачили, що приїжджають війська іншої країни до нас в міста і інші прапори на горисполкомі висять, то ми одразу вирішили виїхати. Спочатку на море, але потім зрозуміли, що ми не можемо повернутися туди і потихеньку переїхали в інше місто. Тобто ми дуже принципово, у нас не було ніяк, ми не чекали обстрілів, щоб сидіти в підвалі. Каті було 14, коли вона з батьками покинула Дебальцеве. Дівчина каже, попри страх тоді, зараз ні про що не жалкує. Я не можу сказати, що це добре, однозначно, але для мене це було дійсно добре. Ці зміни вони дали великі гарні результати, бо вона змушує замислюватись над багатьма проблемами. І я насправді пишаюсь тим, що я з Донбасу. І тим, що навіть моя сім'я переїжджала, так, у нас були якісь проблеми, можливо, як переселенців звичайних, але це все нас закаляло, і ми дійсно зрозуміли цінність життя і цінність того, що ми разом з сім'єю живемо на мирній території. Сьогодні на сцені у Вінниці таких, як Катя, ще 14 підлітків. В кожного своя історія, пов'язана із війною. Свої думки та враження вони доносять до своїх однолітків через проект «The Future of Europe». Всі тексти написані учасниками проєкту, тобто вони виходять на сцену і розказують свою історію. Це не є написаний кимось текст, вони не грають ролі. Це такий формат документалістики, документальної вистави. Організатори кажуть, вистава – це спроба щирої розмови про бажання нового покоління українців та дискусії після з глядачем в кожному місті. Вистава орієнтована на глядацьку аудиторію від 14 до 20 років. Ми виходимо на сцену і щось намагаємось розказати підліткам, що так можна робити, так не можна робити. Їх це не цікавить, їх це не включає, з ними це абсолютно не працює. Коли на сцену виходять їх однолітки, які мають такий досвід, як досвід війни, досвід побувати в Європі, досвід спробувати себе на сцені, досвід виступити в 20 містах в різному просторі. Цих людей вони слухають. Організатори запевняють, проект планують як сталий. Тобто наступного року сьогоднішні глядачі зможуть так само долучитись до нової програми, побувати у Франції та поділитись своїми креативними думками з однолітками шляхом створення своєї вистави. Світлана Пашенко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.